Давид Бахтелей Манусов. Обращение Мади Тумен де Ромалу. Яка рада довжа шку. Ромали, со заромні, мене можете полав темирами, бачите, ти навіть кому пести сім'я, я собі можете полав, сар када все рішає, і сар када жани Мануша палалати, мене можу пести представити. Вой со камелко дай черла драмеди, з какої статі? Черевна гравація драмеди, іздівається, камел стрямить, камел наш не стрямить, камел злелу стряму, камел щолу стряму. Сар може каді тевел, тобі маді пенен Манушал. Мене полав, со, вой, корко рішає, каде романи закони, каде жулі. И най будет манушен. Никого ничто не можете пенел. Когда каня на щиты чердопа, когда каня на черепе, бе манушенго, бе не каско, вежала до эфиру. Начинайте ты думать гадость не лава, начинай стрямыть. С какой стати пенел мади манушану? Вы же для лове. Са когда кань. Как это можно взять деньги и вот так вот? Это шантажистка, хохавни, просто лохади, когда жюли. Сар, когда кадя можно, ты чердоп тут мади пенел манушал. Рационал там эти ситуации манушал. Сар, что сас? Значит так, дикен. Где-то месяц назад, так, тиделя пеленде коте мушану сынду. Сынду. Вы маде позвонила, и пенда календе тиделя по мушану сынду. А маде тоже тиделя пару человек, и мернуща вовили. Значит, мернуща водила с дума по телефону, левоваса, вова мукану, леско прал присутствовал коте. Вони де нас дума мернеща веса по поводу этих вопросов. У вова мукану пенда мернеща веси. Давай, не будем вот эти грязные разговоры вести. Камерну сейчас был Камела, ты начинай с самого начала. От, ну, когда вам пенда, давай не будем вот эти грязные разговоры вести, давай начнем с чистого. Мену сейчас согласился. Значит, когда у Вова Мукану начал, ты думал, чтобы посодействовать этим людям, этому ребенку, и там будет внучка, надо помогти денежным вопросом, когда Яренка дала румяра, ты проверить кеврачи, ты продикенла. От, потому що паненка ви насвалі, неізвісно, що власа чердапи, кадала розумілася. Манушали, ми то мені пенав, кадя сарісі. Кода со посуду, у Вова Мокану пристудив, мені со стане отказалася. Ми согласилася, пенде 500 доларів, ми обіщав дим, кода 500 доларів. Ми обіщав дим, кода 500 доларів. После этого, ми, варікай, через 2 неділі позвонила Кайрада, ти пущав пала в діагнозу, ти пущав пала, кадай щорі, зараз пищувствує. У присутствії чужоне рум'янди, кадай сас чужі рум'я паша манди, тому що ми вже корку нісо натяв. Тому що кадай фарти хохавні жулі, просто лахаді, лати си фарти поддержка медикав, а дав кілю, кадай си жуля саме поддержують ла, все лати долажують, кай Руслана прожиля, пестой Руслана тярел, кай Руслана пхірел, лати все долажують, ла пітярен постоянно пекада. Когда напросто Кадя получилось, как его везли до эфира и обратно начало устранять. Дальше, Манушалы. Мела, ты позвонила в присутствие чужой Жулянды. Палакадав диагнозу. Пущавла, палакадав диагнозу. Сокоты, саркоты, старичьори. Вы легче трошки. Савой диагнозу, кайту САС, кайту ездила. Ездила до Киева, кай киевские врачи. Перещупи нам, пожалуйста, по вайберу. У діагнозу, кай камен манушати діки, не мека масти дікас. Сокоти пристановили, со і врачі, со пенде, пала тішей, со сави на свалі, і саві причина, тірдапика, і тішей на свалі. Перейшов і кадав діагнозу. Ми читаємо Лером Нянцем. Значить так, три сорта лікарства, три сорта таблетки. Є таблетки Жан, катарі епілепсія. Авер таблетки Жан психотропні. Неужели а ми діле манушали, чи ми на допола, чи ми бараті дас, ми нащити полав. Сарка да каді, када жулі в положенні. Разві латі можна, кад саве таблетки ти діно, када вже хохаймус. Дальше, до діагнозу читаємо, установлення врача. Що там було написано? Там було написано, ми не можу вимовити, кадав вона правильно, кадав вона правильно. Анаміс або анеміс, що то отак от. Мануша зажала до Гугла, любо Мануш, може ти зажал, і ти прочитай, що це обозначає в переводі. В переводі це обозначає, или же це по наслідству, или же це на фоні беременності. Манушали, вой буд, врямо, що на дуючий трін, вой обсуждала мене. І зараз Мануша один думає, що попало, придумують крокопестер. Ви видумляла пераменди, пемернуща воп, славувала мернеща весо, славувала ман, певсаври люма, що попало, начала ти дел думал, хохай мос разно. Ми то мені пенавас, када все наче чимось. Када все наче чимось, Манушалу, когда собі думляв. Чому ми йдемо далі?
Значить, в ітогі полакадав діагнозу, полакадай дробами, позвонила лати обратно, слово за слово, а рада дуже на язик гостра, там одне слово не умовчить. Ти її одне спитайся, вона тобі переверне зовсім друге. О, твої фарти просто лахаділи, хохав німа мушала, що попало де думала, кушел, пиразні гадості. Сар є калавка, не пушімо, сар є калав, мануша, даже чужі щунди, даже чужі щумляла, чи за діне вопросу. Ти що, не вмієш правильно говорити? Ти тільки вмієш ругатися? Ти ж молоденька, хіба можна так говорити, такі слова? Люди постарші від тебе, мають свою совість, мають свою приємність, своє уваження мають. Хорошо. Полокадав діагнозу, полокадав все за жилями, де скандалу, туди-сюди. От. Войма Дніпенелка, і на завтрашній день Войка Мелтетідел пару чоловік, і ти розлепи, в чому вона не права, і як це далі, от це все далі буде відбуватися. Мене та не відказувалася, манушала, мене відказувалася, кам'я ти поможу, коли би я тості ти посудействую. Хоч мені дерсона вжили. Кадя сравив жилья до ефіру, без моєго відома, без моєго совєта, без моєго розрішення. Вона вивела таке слово, що вона навіть мене не спиталася. Вона сказала, що Руслана признає свою вину. Люди добрі, ніколи в житті такого не було і не буде, і ніколи не буде. Бо тому що я ніколи ніяку вину не буду признавати і не признаю. Куди свій хохавел, куди свої відумляє? Та велко дала ті всю до колін, і дала ті печінки, саме я бу ті хохавел примади постоянно. Манушали, кадав все наче чимось, куда свой дил думав. Ме, ту мені шеїк фарпенав, ме, кадава лавла ті надавас, ні со мене признаю, ні со мене признаюся, і де кадав все, кай ви ман винуватила, мене чувствую пес, ні саві винадр пес, не потому що ме са з дикхандірі, мерно щавоса з дикхандірі, мерно ромса з дикхандірі, а ми божилися, пала када манушали. Когда начали, чем господарство поведомляло, примерно семья. Дальше. Она попросила, чтобы на следующий день собрались люди, чтобы мы разобрались по поводу этого диагноза, по поводу этих лекарств и по поводу того, как мы Мангела требуем, мы шантажируем, мы Барелове и Камел. Мы по Барелове не можем, что мы нашли, мы на миллионершу. Мы нахожусь в Германии. Сома не день, когда я сам пользуюсь, люди добрые. Мы не отказывались помогти Лати, когда я бы тости и мне внучкати. Мы всегда можем помогти после внучкати в любое время, в любой час. По своей возможности. А веломады мы никогда не откажусь, когда пести внучка. От, манушали, ми, то мені об'ясняю, на слідущий день ми собралися, ой, папесі їх собрала, ми папесі їх собрала. Да саздума, вели розговору, полакадай таблетки, полакадай діагнозу. От, чужі жувляла ті зади нас вопроси. Латі не нравилось, коли чужі жувляла зади нас вопроси. Коли чужі жувляла, ман це знаходилися, а до лагерю. І коли жувля паламади солаха нас, паламади, паламирну щаву, Кайда дійсно, і ровні браво относилася катішей, кайна зіра. От, наоборот, даже ж хвалила тіряща. Кайда дійсно, кайда в шаву, а мен це постоянно пхірела з пестя ровні раса, а де столова, потому що коти кайми знаходились до лагерю, коти на ні плитки, ні сока, та вискор коти хас. Коти треба візде в місті, візде. По першому етажу жас інтернету, вони постійно, а до інтернету сас. І в саври тернімос, і пхуре, в саври коти сас. І кожну божодіс мене бояться сас пияк. Потому що коти кацавотанка, коти не зможуть це весна пияка. Косас, коти, коти в мануш янил. А де столова в місті. А по першому етажу в місті. Візді в місті. Коти тер не мануша, вони де комната на бешенас. Вони постійно глядь мануша пияка візді. Єсі варіставість проблеми тевін. Єсі варіставість недорозуміння тевін. Коти знаходилися халавди манушали. То було б камерно щаво проблеми, єсі в дійсвітно тевін подасу, вони видумляли примерно бияту. От, коротше, вели дискусія, от, розговор за розговором, за таблетки, за діагноз, так далі і прочі, ромня доказували, ками не винуваті, чуші чубля паламади солаханас. Так, Латі, коли не понравилося. Розговорували якась часа 3-4, а мене розговору сас. Дальше, дійшло до того, ти наді кому пісті сім'я, манушали, сім'я то мені хохавав, мадися свідетелі, от, і Рада, і Лако Діверу, у Назару, Пендекаді, манушали, пора нам уже розставатися. Ми к вам нічого не маємо. Каді саме пендай Рада, каді саме пендав Назару.
Леді Лавака дала сас. Ми перепущуємо, рада, отак, отак тобі, твоїй сім'ї. Дивися, зараз чую тебе, чужі циганки. Ти правду кажеш, чи ти просто так сказала? Ні, я кажу так, як воно є. Ми ту мене нічого не маю, малушали. Очіпіться, мендар, ми ту мене нічого не маю. А ми б нам тут і не чіплялася ніколи, коли ту курку чіпляйся. Очіпіться, манушали, ми ту мене нічого не маю. Все, і на цьому закінчились розговори. І в Назару каді пенда, і войкаді само пенда. Манушали, де сой симер, ні вина, пенен, пожалуйста. Савола ти са справу, після цих слов, коли вона перед чужими людьми сказала, що вона ко мені ніякі претензії не має. Какое у нього було право вийти в ефір і робити такі слова, остраняти мене від людей? Скажіть мені, пожалуйста. Кайка до кацової си пожизненно остраняти. Кайка до кацової си після лове остраняти. Ви ж для лове. Мене пола висо шантажистка. Кайка ти хохавел. То ми ж легажен хохавел. Не треба робити хохавел. Почому ви ман хохавел? Ми сола коспонсору, що це мене пола? Ванушал. Дасте гроші, будете хороші. Не дасте гроші, значить будете стрямлені. То тебе латі, коли все або думай. І коли всю свою пендати капа, і латі, коли все думай. А коли затички, а коли гадості, а коли гадості лава. А де латі роя, де латі пір'я, де латі куму, де латі бак, коли все ти скапає, куди свою пенда. Значить так, дивися, Рад, я тобі даю зараз предупреждення. Виходить оцей мій ролик в ефір. Так? Тут дікесу мене вдумав. Єсі ту, через 3, через 4 часа навіжаться до ефіру, не об'ясниш манушенні. А коли пестіля гаду сняла ва, назалися пестіля лава назад, ти на нікому песті сім'ї, дікес, я отстраню тебе і Назара. Понімаєш це чи ні? По-хорошому, вийди в ефір і об'ясні людям от ці слова, то, що ти сказала. Щоб вони тобі були, то все в роті, то, що ти сказала. Ти мене чуєш чи ні? Проститутка ти. А тепер, а що не манушали, ми ту мене обращаюся, лічно ту мене манушали. Значить, нікин. Ми не можу ніяке манушесті закрити умою. Так? Саракадай жулі фартилаші. Ви розвела різні сплетні, різні гадості, пемерно, що ви перманди. Ти де удалбой, ти дікел кацеві радості, кацеві участь, пепесті ребеяці, пепсаври. Сармезра дікав пепеско шау. Хасіви маді нерви схаля. Ти дело до латі, куди все ти вела. Дела куму, я дела тішиська, ти всилися дерла, ти в бенк, і ти владіла са в бенк. Каді сарави схаля, мену жуй моз, і сарави маді нерви сліпало. Манушала, щунен ман, ми ту мене обращаюся, пожалуйста, мангав ту мен. Хай ту мен тебе щунен внимательно. Ми не можу ні касті мій закрити. Ето раз. Ми не можу, ти укажу, кажну не скомніння. Кажну не манушесь, тепе скомніння, кажну мануш, думаю, пісні до Шоропеско. Ми не можу ні касті, ні сути укажу. Но манди, ту мене просьба. І ми, камав, ту мені ти об'ясню ситуацію. І ми, камав, ти дав барі божба, подали манушен. Хто буде наводити сплетні примерно шаву? Хто буде те хохавел примерно шаву перманди? Хто буде те пранками просто лахаді? Манушали. Рако кодали сісточі, мерела кодав, надікила кодав бах, покрути кодались, поболдила кодались. Мерна збияться тумари. Раку сточі кодались, помарила ікони кодались, удел помарила кодались. Ко буде? Буде наводити сплетні, примерно шаву. Ко буде видумляти примерно шаву? Ко буде придумувати? Ко буде я бучити дел думав примерно шаву? Те дело до ти скрути кодались, ти з болдил кодались, ти надіхи кодав пестіре ребеяцен від малого до великого. Раку кодались ти сточі, ти мерен тумари бияться, якщо туме буде, кода черена, манушали. Палавче, чи мост, пожалуйста? Ще чи мост не думен? Ми то мені запрітити не можу. Ну, хохаймо, сплетні. Кадя са повідомляли, камерно шаво, камерно шаво. Водила по кладбищі, камерно шавола Марелас, камерно шавола вбиваю, вас тапикелас. Кадя все наче чи мост, манушали. Все попало, то палаю діяло, то шевельство. Скільки це можна, люди добрі? Кажу, нести себе я, це люди. Кажу, нести себе, ще вещі я. Ту мене даран пекай, ту мене можу в любу минуту ти тєрил пекасав сам. А? Ту мене нікого даран пекадалися? На щі я буті, пе манушені ребеяці, ка цього видумляти. Палавче чимось, ми тумі діалав напинав. Все, манушали, розсудіть, пожалуйста, кодасу ми тумі діпендем і кодасу ми тумі діроспендем. А ще не пендемлеся.